Напередодні великодніх свят уже традиційний ярмарок вихідного дня особливий. Адже окрім звичайних продуктів – м'яса, цукру, олії, ковбас, круп та макаронів – цього разу яскравими прикрасами виграють на сонці паски. Ціна від 6 гривень 50 копійок до 25 гривень. Це залежність від ваги товару. Багато цього разу завітало на ярмарок і виробників цукру з Шишацького, Глобинського, Оржицького районів. Ну, я от агрофірми, так що я тут при заводі, заводська ціна, тут без націнок, без нічого. Перед 8 березня так годин за дві тона пішло. Цього разу скільки привезли? Теж там тону. Когось то по тачку, когось то по машину пішов, так що я думаю, що розійдеться. Є можливість простим людям взяти цукор по соціальних цінах. Це для цього без посередників, да. Ну, прямо від товаровиробника. І справді такі ярмарки радують, особливо напередодні свят, говорять покупці. Хотілося б дуже багато приобрести, особливо порадував сахар. А вот, ну, бігу на роботу, поэтому много не успела чего. Ну, вообще хотілося б, щоб для людей як можна більше вот такого устраивали, особливо для пенсіонерів, потому що у них кожна копійка на счету в теперішній ситуації. Ціни трошки дешевші, олія трошки дешевша, сахар трошки дешевший. На гривню, на два, на три. А це для нас. Да. Помощь. Да. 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 Потрібні, звісно, потрібні. Да. Хай кожен тиждень. Та вони ось і приїжджали ж усе кожну суботу. Так що потрібні такі ярмарки. Тут дешевле немножко. Масло дешевле. Дешевле. Тобто потрібні такі ярмарки? Конечно, ринок нужен обязательно, ярмарки нужны. Обов'язково потрібні. Завітав на ярмарок і голова облдержадміністрації Валерій Головко. Він обійшов усі торгові точки і переконався, ціни справді нижчі, ніж у магазинах. Результат від цієї ярмарки є. По-перше, ми сьогодні інтервенцію робимо за рахунок знижених цін. У нас інших важелів сьогодні впливу на ринку споживчому майже немає. Це антимонопольний комітет. Але ми пішли по іншому шляху. Ми сьогодні пропонуємо товари від полтавських виробників за нижчими цінами. Такі ярмарки і надалі проводитимуть кожної суботи, запевнив Валерій Головко. Напередодні ж великодніх свят. З наступаючими святами, всім міцного здоров'я, щастя, добробуту, саме головне всім нам миру. І наостанок, зізнався журналістам Валерій Головко, за півгодини сюди завітає і його дружина, щоб скупити. Йдеться до свят.